Доброго ранку, в ефірі новини, у студії для вас працює Руслана Ткачук. Поліція з'ясовує причини автопригоди поблизу зупинки громадського транспорту по вулиці Київській за участі автівки та тролейбуса. Про таке Суспільному розповіли у прес-службі Національної поліції. Нагадаю, аварія трапилася учора близько 9-ї години на одній із зупинок громадського транспорту. Не розминулися легковик «Шевроле» та тролейбус. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувалося двоє людей – водій та пасажирка автівки. Їх оглянули лікарі, проте госпіталізації вони не потребували. У прес-службі поліції додають, в результаті ДТП двох людей затисло у легковику. Аби їх розблокувати, на місце події прибули бійці служби порятунку. Серед пасажирів тролейбусу травмованих немає. На Вінничині нові радіостанції готуються до виходу в ефір. Про це Суспільному розповіли у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Відомо, що на нових станціях увесь контент має бути україномовним, а місцеві новини займатимуть щонайменше 15% ефірного часу. Телерадіокомпанії розпочинають мовлення за підсумками конкурсу. У Ладижині це буде Подільське радіо, у Липовці і селі Ободівка – Подільські комунікації, а в селі Мальчівці – редакція Барського районного ефірного радіомовлення «Говорить Бар». Поліціянти Київського відділення поліції опитали та відпустили додому двох курсантів одного з вінницьких вишів, які намагалися зламати бронзові фігури кота та гусей на Київському мосту по вулиці В'ячеслава Чорновола. Хуліганські дії зафіксували відеокамери ситуаційного центру. На місце події прибули екіпажі патрульної поліції. Хлопців затримали та доставили до відділку поліції. За інформацією відомства, особи курсантів встановили, однак адміністративних матеріалів за вчинення хуліганських дій не складали. З ними провели роз'яснювальну роботу. На 33% в області зросла захворюваність на кір у порівнянні з минулим тижнем. Про таке Суспільному розповіли у Вінницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я. У центрі додають, впродовж тижня в області на кір захворіло 3 дитини. Нагадаю, з початком поточного року в області зареєстрували 4043 випадки кору, серед яких 2255 дітей. 64% захворілих не мали щеплення проти кору. Випадки захворювання реєструються у всіх адміністративних територіях області. У лабораторному центрі додають, єдиним засобом профілактики є вакцинація. Наразі в усіх лікувально-профілактичних закладах області комбінованої вакцини проти грипу достатньо. Це 19 900 доз. На завершення випуску інформації від обласних синоптиків. Сьогодні у Вінниці протягом дня хмарно, туман, повітря прогріється до 7 градусів з позначкою плюс. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. На цю годину вся інформація. Більшого випуску о 8-й. Дочекайтеся.